За минулий рік кількість отримувачів субсидій в Одесі знизилась майже на 40%. Про це повідомила директор міського департаменту соцполітики Олена Китайська. Якщо у 2017 році 371 мільйон гривень субсидій отримали 53 тисячі одеситів, то минулоріч 31 тисяча містян оформили пільг на 248 мільйонів. За словами чиновників, зменшення сталося через зростання пенсій, а також через зміни в правилах отримання державної допомоги. Це пов'язано, по-перше, із зростанням розмірів пенсії, розміром мінімальної заробітної плати, які включаються в доход при розрахунку субсидії. А також, я вже казала, що це була зміна порядка призначення і зменшення соціальних нормативів, на які нараховуються субсидії. Для покриття боргів із субсидій, що залишилися з минулого року, очікується надходження ще 30 мільйонів гривень з держбюджету. Окрім того, скоротилася кількість одеситів, які отримують міські пільги на оплату послуг ЖКГ.